Отже, отримано підсумки електронних підрахунків голосів, і ми бачимо результати. Я рахую, що це невелика, маленька моя перемога. Чому? Тому що практично прогнозувалися ці всі речі. З часу створення партії «Єдиного центру», яких очолюють Іван Балога, я рахую, що має ще тим паче в нього сильна команда, за плечами досвід, ну і тим паче ще адмінресурс, який спрацював. Я рахую, що закономірно. І як для мене, це на майбутнє теж хороший досвід. Часу було мало, 2 місяці. Команда в мене була невелика. Команда тільки почала, вона стартувала, вона тільки вчилася. Коли ще були вибори до виборів в обласну раду, я також багато людям обіцяв, говорив, пропонував і надавав, які мої будуть плани в майбутньому. І вирізати їх стримав. Багато було різних пропозицій, або ті біди, які люди на даний час мають, чи проблеми мають. Я їх врахував, вони занотовані, і я далі буду, незалежно від того, що на даному етапі не є депутатом, буду їх продовжувати і далі людям буду допомагати. Це питання, яке в мене було, є і залишається на контролі. Друге, кошти, які були, це кошти всі мої і мого брата. Жодних вливань, жодної допомоги не було. Заліз в борги, це... Відповідно, що до моєї сім'ї, ну, це питання наше внутрішнє, ну, те, що перевищили ці речі, які ми планували, це однозначно скажу. Я хочу сказати, що на кожній зустрічі, а їй було багато, скільки я встиг, стільки я зумів, тому що не можна було навіть осягнути при цьому бажанні зустрітися з людьми, щось довести. На мою думку, що вибори в цьому році вони були більш-менш чесними. Балували брудом не тільки мене, а можливо інших. Я думаю, що на майбутнє треба цим людям трошки зрозуміти, що таким чином не можна отримати собі дивідендів, балів. І я би хотів, щоб на майбутнє ті люди мали можливість дивитися очі людям прямо сміливо. І таких речей більше не робив. Хочу сказати, що дуже була низька явка. Чому? Тому що люди вже практично не вірять, люди зневірилися. А ще люди чекали знову коштів. Більшість людей чекали кошти, хто дасть, як дасть, куди дасть. В тому разі це ще була проблема, тому можна навіть віднести до одної з тих причин, що така низька явка. Я вдячний всім виборцям, які прийшли на виборчі дільниці. А також подякую всім, які за мене голосували. І життя триває, і все буде добре.